Почему я поступил в Одесский медицинский университет? Потому что это университет практических знаний. К тому же я узнал то, что в Одесском медицинском университете присутствует уже рядом же клиника, тут работают профессионалы, хороший преподавательский состав, и это повлияло на мой выбор. 11 тисяч студентів та інтернів, 60 кафедр, надсучасні симуляційні класи, 48 клінічних баз, майже 700 кандидатів наук і професорів, 12 корпусів у центрі Одеси, інституційний репозитарій, багатофункціональна електронна бібліотека, 3 унікальні музеї.